Чуєте свист? Падайте у траву, не заходьте. Та й взагалі поводьтеся дуже і дуже обережно. І головне – не чіпати міни. Монки ногами не бить. Теж не. Територія сильно замінована там, так? Да. Такий інструктаж нам проводять бійці батальйону УДА Арей перед в'їздом до села Нескучне, яке вони звільняли в ході нинішнього контрнаступу в складі 128-ї бригади територіальної оборони. Саме звідси починався штурм. Да, це ми групами заходили. Але ми дуже швидко зайшли на вулиці під мінометним обстрілом артилерійським. Ось це щось прилетіло, рознесло. Це тільки що. Свіже, так? Та ось, да. Прильот. В ларьок попало. Цей населений пункт показує, з чим стикаються українські військові, коли наступають. Перше, про що вже згадали, це безліч мін. Ось як ці. Російські військові залишили їх неактивованими у своєму колишньому місці дислокації. Їх не встигли розставити. Там і ногу відриває повністю, втору там перериває. Ну, коротше, все геніталії, все відриває воно. Коротше, саперне діло, треба, щоб кожен солдат ізучав хоча б елементарні речі. Як їх шукати, як їх обнаружувати. Це чисто для себе вивчив і все, щоб розуміти. Ось приклад, чому вести наступальні дії на цьому напрямку дуже тяжко. Щойно українські військові знайшли ось ці протипіхотні міни. Російські підрозділи, поки тут знаходилися, повністю замінували всі напрямки. Це і протипіхотні міни, і протитанкові міни. Так кожна вулиця замінована. Перед селом міні-шлагбауми, по вулицям було. Ми їх просто ногами тут повідкидували та поїхали далі. Коли звільняли Нескучне, доводилося долати ці мінні поля. Це ми зайшли на цю вулицю і вони нас ждали, що ми будемо по вулиці йти. Монки розставили, пулеметні точки, а ми городами розділилися, одна група цими городами пішла. Ну, я в якій групі був, пішов цими городами. Друга проблема – це дуже сильні укріпрайони. У Нескучному головний форпост – школа, розташована на височині. Російські військові бачили всі підходи до села. Тут дуже гарна позиція, бойниця була, і вони вели звідси вогонь. Ми якраз з того флангу рушили. Валерій показує ще один так званий сюрприз, на якому могли підірватись. Да. Донатор стояв теж, підложили, ждали, кудись будемо залазити, щоб здетонувало. Да. Там багато нам сюрпризів наставляли. Українським бійцям довелося штурмувати цю фортецю 3 доби. Заходимо! Досить міцна така фортеця. Школа, де їхній був основний опорний пункт. І якби ми розуміли, якщо ми його візьмемо, то село буде звільнене. Так і сталося. Ми відрізали їм дорогу, зруйнували хаймерсами і протикорабельними ракетами цю будівлю, і вже в них виходу не було, як тільки відходити через річку, де, до речі, їх там багато вбитих. Дмитро каже, що проти них стояв підрозділ із 200 осіб. З українського боку штурмувало їх утричі менше бійців. Показавши це, всі українські військові ще раз наголошують – підганяти їх не варто. Так що не так воно просто, як людям кажеться, наступ чи контрнаступ. Ну, тут за кожне село треба поборотися, а їх ще до Мелітополя, тих сел, йолки-палки. Так що хай не думають, що так все легко. Ми будемо старатися все одно, щоб швидше. Сергій, заступник командира батальйону, запевняє, не треба недооцінювати супротивника. Російські війська мають багато ресурсу. Раніше це було так, як вони відчували такий потужний вогневий вплив, то більш відступали, навіть скажу, на педалі ставали. А зараз супротив чинять доволі серйозний. Складно сказати, яка в них мотивація. Малограмотні люди з Приморського краю. За що вони воюють, але воювати вони вміють, тому що ними керують кадрові військові, офіцери. Я би сказав, що навіть так, знаєте, як воюють як по книжці. Сергій каже, що за розповідями полонених вони бояться загороджувальних загонів. Жалюються
полонені на те, що у них немає вибору. Кажуть, що там ззаді стоять загранотряди, що вибір або тут вижить, або в полон здатися, або там свої пристрелять. Тому українські військові вважають, що воювати треба продумано та не поспішати. Результат, впевнені вони, незабаром буде. І трішки натиснути і посипляться вони. От є таке відчуття у нас. От ще трішки. А вони знову когось гонять, штурмзети, зеків цих. Але А нічого. так кажете, що є відчуття, що ще трохи і... Ще трохи і фронт буде прорвано. Андрій Кузаков, Микола Рищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.